В ефірі каналу ТВ5 програма «День підсумки». В студії Валерій Калайтан. Вітаю. Сьогодні у випуску ви побачите. Крадії у будинках. У Запоріжжі поцупили більше сотні лічильників тепла. Хто відшкодує збитки? Із військових у кулінари або як ветерани АТО відкривають власну справу. Драматизм та розчарування. Запорізькі футболісти у фіналі аматорського чемпіонату України. Буде по-моєму. У громадському транспорті розпалилась справжня боротьба за вікно. Більше сотні запорізьких осель залишились минулого опалювального сезону без лічильників теплової енергії. Причина – крадіжки. У концерні міські теплові мережі зазначають, загальна сума збитків становить більше 2 мільйонів гривень. Як проблему планують вирішувати у концерні та чи зустрінуть 8 тисяч мешканців багатоповерхівок черговий опалювальний сезон з новими лічильниками, дізнавалась Тетяна Кучеренко. Будинок номер 134 по вулиці Гвардійській. Лічильник теплової енергії тут вкрали у грудні минулого року. Євген показує, що залишилось на його місці. Ось тут така штука стояла тут на трубі. Її хтось взяв, вирізав повністю, забрав вместе з цією штукою, а трубу, як видите, приварили. Тобто це говорить про те, що украли професіонала, тому що, во-первых, треба було уміти відключити отоплення, приварити трубу, потім опять його включити. Про те, що лічильник зник, місцеві мешканці дізнались випадково, коли прийшов час щомісячного платежу. Прийшла дівчина, представник теплосети, подивилася, счетчика немає. Ми хочемо, звісно, щоб нам поставили счетчик, тому що в цей сезон, учитывая, що зараз ще газ подорожає, все йде до цього, то ціни будуть дуже великі. Звісно, для жителів це тільки буде плюс. Ми будемо дуже благодарні, якщо нам таки поставлять к новому отопительному сезону. Євген каже, рахунки, які згодом стали надходити мешканцям будинку, були значно вищими. Для жителів це було не дуже добре. Чому? Тому що з счетчиком у нас була одна ціна за кожен кубометр використаного газу для тепла. А коли счетчик украли, десь ціна на від 10 до 15% виросла. У концерні кажуть, зараз через злодіїв без лічильників залишилось 109 будинків. Це більше 8 тисяч жителів Запоріжжя. Загальна сума збитків становить близько 2 мільйонів гривень. Втім, на даний момент не вдалося впіймати жодного зловмисника. Головне завдання зараз – придбати та встановити нові лічильники у цих будинках до початку опалювального сезону. Согласно закону о коммерческом учете, который вступил в силу в августе месяце, определяется именно ответственность жителей за сохранность этого счетчика. Теперь у жителей есть как бы возможность либо самим восстановить этот счетчик в случае его кражи, либо это сделает концерн «Городские тепловые сети», но впоследствии это будет выставлено в счет для оплати іменно жителям. Цього ж разу нові лічильники замість викрадених встановлять за кошти міського бюджету, кажуть у концерні. В цей раз ми встановимо за счет бюджету счетчики для того, щоб цей отопительний сезон почати з счетчиками, але в дальнейшем встановлення счетчиков буде відбуватися за счет жителей міста Запорожжя. Це знаходиться в составі програми Департаменту жилищно-комунального хозяйства по підтриманню жилищно-комунального фонду з ініціативи міського голови. Питання щодо заміни лічильників коштом міського бюджету було винесено на 30-ту сесію міськради. Міський голова Запоріжжя Володимир Буряк впевнений, проблему потрібно вирішувати негайно. Сьогодні ми одне із питань, яке ми виносимо, це 2 мільйони на заміну лічильників теплової енергії, які були, як кажуть, розкрали їх чи там ще щось зробили. Ну, дійсно так. Але люди не винуваті в цьому, тому ми одне із рішень сьогодні будемо виносити на те, що замінити і встановити 109 приладів обліку тепла, які були вкрадені. Під час сесії міський голова Володимир Буряк також зазначив, спільно із поліцейськими буде розроблена спеціальна програма для протидії злочинності. Тетяна Кучеренко, Едгар Копитов, ТВ5. Перший літак польських авіаліній «Лот» приземлився у Запоріжжі. Відтепер з'явилась можливість дістатись Варшави прямісінько із Запоріжжя. Курсуватимуть літаки до Польщі 6 разів на тиждень, а розклад має забезпечити пасажирам і зручний трансфер у Варшаві для подорожей у Західну Європу та Північну Америку. Детальніше – Катерина Даньшина.
Святковий водний коридор, десятки фото і відеокамер та усе керівництво Запорізького аеропорту. Так сьогодні на злітно-посадковій смузі зустрічали перший рейс польської авіакомпанії «Лот». Перший політ був добрим. Чудова погода, всього лише одна хмара спостерігалась. Думаю, що пасажири були щасливі. Дистанція коротка і час перельоту короткий. Трохи більше півтори години. Відтепер пасажири можуть дістатись Варшави прямим рейсом із Запоріжжя. Курсуватимуть літаки 6 разів на тиждень. Розклад між Варшавою та Запоріжжям має забезпечити пасажирам і зручний трансфер для подорожей у Західну Європу та Північну Америку. На сьогоднішній день Лот є єдиним європейським перевозчиком, який з'єднав Запоріжжя з усім світом. Это Европа, это Северная Америка, это Канада, это Сингапур, Япония, Китай, Южная Корея. У нас очень удобные стыковки и расписание из Запорожья было продумано так, чтобы предоставить пассажирам наименьшее количество по времени ожидания в транзитном порту Варшавы. Імені Фредеріка Шопена. Розширення географії польотів та будівництво нового терміналу, за словами керівництва аеропорту, зробить Запорізьке Литовище більш популярним і зручним для пасажирів. Була задача працювати на розширенні авіаліній. Всі пам'ятають, він в своєму виступленні сказав, що треба сьогодні вже працювати, всі переговори з компаніями. Я дуже радий, що от ці переговори оказались успішними. І тим більше, ми, як ми вже поняли, це велике удобство для наших пасажирів. В принципі, все робиться ради горожан. Рейс Запоріжжя-Варшава триває не більше 2 годин, виконується за допомогою реактивних літаків Embraer. Місткістю від 70 до 82 місць, які мають 3 класи – економ, преміум та бізнес. Перевірити комфортність нового рейсу вже поспішають кілька десятків запоріжців. Серед них і Тетяна Борисенко. Раніше ми їздили в Київ з пересадкою на поїзд, ночували там, тому що час було дуже проблематично уїхати. А зараз, ну, прекрасно. Сьогодні виїхали, сьогодні ж і прилетіли, без проблем, не треба на вокзалі ночувати. От, і багато рішено проблем, яких би ми ізбіжали, будучи, якщо б їздили звичайним путем, як ми звичайно це робили. Катерина Данчина, Костянтин Грушко, ТВ5. Сильні, мужні, сміливі та справедливі. 4 липня Національній поліції України виповнюється 3 роки. Але святкування у Запоріжжі вже тривають. Кращих представників цієї професії відзначили під час урочистого зібрання. Який шлях пройдено за ці 3 роки та які сюрпризи чекали на поліцейських, розкаже Дар'я Купліченко. Ці кадри були зняті у квітні 2016 року. Більше 500 патрульних поліцейських на Хортиці приймають присягу на вірність українському народові. Тоді і для запоріжців, і, власне, для самих патрульних все було новим. Але кожен з них тоді точно знав – Запоріжжя повинно змінитися на краще. Адже всі вони недарма вибрали саме такий шлях у своєму житті. Мені ще з дитинства казали, що в мене завищене почуття справедливості. Тому вибір моєї професії – це ні для кого з моїх рідних не було новизною. Світлана у правоохоронних органах з 2012 року. Каже, з реформою правоохоронців багато що змінилося, але не все. Умови праці і саме відношення вищого керівництва, звісно ж, відрізняється. Проте ті задачі, які стоять перед нами на вулиці зі злочинцями, з правопорушниками, вони залишилися такими, які були ще в 2012 році. Володимиру міліція, а згодом поліції з 2001 року. Каже, жодного разу не пошкодував, що обрав цю професію. Впевнений, зміни, які відбулися в країні у 2015 році, дали правоохоронним органам буквально друге життя. Помінялося що у нас реформа? Оновилося молодий колектив. Зараз працюємо над його професійними здібностями, вихованням. Довіра населення. Працюю на цьому напрямку, будемо старатися не підвести вас. Урочисте зібрання з нагоди Дня Національної поліції України влаштували у театрі імені Магара. І відкривали його діти. Привітали правоохоронців тематичним танком. Далі привітання від гостей свята. Міський голова Володимир Буряк зазначив, місцева влада завжди готова співпрацювати та допомагати берегти порядок у Запоріжжі. І вже є перші результати спільної роботи. В обласному центрі реалізується програма «Безпечне місто». Сьогодні ми закінчуємо ситуативний центр, сьогодні ми закінчуємо аналітичний центр, сьогодні ми встановлюємо відеокамери. І в цьому році вже десь ближче до вересня місяця і Нацполіції, і Служби безпеки, і іншим органам будуть створені нові робочі місця з комп'ютерною технікою. Привітали присутніх і представники обласної влади. Злочинність зашкалює. Ми прекрасно розуміємо, що суспільство від нас вимагає побороти це лихо. Я дякую вам і низько вклінюю всієї Запорізької області
що ви якісно з цим справляєтеся. Сьогодні хочеться привітати не тільки тих, хто присутній в цьому залі, і кожного з членів ваших сімей, бо робота поліцейського – це і робота члена сім'ї, бо це понадурочні, це робота у святкові дні, це надвелике навантаження на сім'ю. Кращих представників професії відзначили грамотами, медалями та нагрудними знаками. Цінні подарунки отримали і відділення Нацполіції області. Службовий автомобіль, який було придбано за рахунок одного з запорізьких підприємств, тепер полегшить роботу правоохоронцям з Бердянська. Ще одне поліцейське авто відправилось у Вільнянськ. Я хочу подякувати керівництву заводу «Запоріжсталь» і «Мотор Січ», які, я знаю, що допомагали завжди поліції. Сьогодні, у переддень Дня Національної поліції України, від металургів ми хотіли би привітати працівників правоохоронних органів наших і презентувати їм автомобіль Renault Duster. Хочеться побажати нашим правоохоронцям, щоб в першу чергу вони поверталися додому, до своїх рідних, до своїх дітей. Після реформи до лав поліції прийшло чимало жінок. Більше 30% особового складу – це саме дівчата. Я не знаю, як можна служити в поліції, а потім приходити ще додому, а там чекає чоловік, там діти, там потрібно зробити ще дуже-дуже велику кількість справ. Я низько вам кланяюсь і віддаю шану, і особисто хочу вас поздоровити. Після привітань ще один сюрприз, і цього разу від міської влади Запоріжжя. Виконавчий комітет Запорізької міської ради вирішив включити до числа службової площі головного управління Національної поліції Запорізької області однокімнатну квартиру по вулиці Бородинській та однокімнатну квартиру по вулиці Південно-Українській. Ну, квартиру не Сергія Анатолійовича, тому я думаю, що ми тут розберемося, як самі застойні вони отримують. За традицією, присутні вшанували пам'ять поліцейських, які загинули під час виконання службових обов'язків. Дарія Купляченко, Сергій Чалий, ТВ5. 1 липневий день став останнім днем у житті двох чоловіків і 7-річного хлопчика. Всі троє потонули вчора, купаючись у штормову погоду в місцях, не призначених для цього. Детальніше про штормову трагедію – далі в сюжеті. 40-річний чоловік потонув на Бердянській косі. Дві інші жертви – 80-річний житель Чернігівського району та його онук – потонули, купаючись поблизу так званої третьої дамби. Цей пляж користується популярністю. Вибираємо тут, по-перше, нам житло ми знімаємо недалеко звідси, там умови нам підходять. Та і людей тут так не дуже багато, пляж нормальний, вода теплесенька, для дітей тут взагалі нормально. Але є тут і територія, де купатися категорично заборонено. Про це нагадує табличка, встановлена біля небезпечного місця. Дуже сильно бурлить і заходить оттуда з поворотом, уносить на от цю штуку, на дамбу. Заворачує прямо туди, ногами підтягує. Ні, та ні, у мене вес великий, я сильний мужчина. Все. А от дітей, жінок, пожилих людей, більш старшого віку. Видно, що прямо і знову збивало. Місцеві жителі і співробітники пляжу знають, як поводиться море під час шторму. Підходити до забороненої зони не варто, особливо дітям. Як би само море мелке, тому хвилі сильно небольші, але все одно для маленького дитина це може пройти. Ну, завжди дітей краще при собі тримати, не відпускати від себе. Особливо вон там, в той стороні, там, де камні, дуже опасно купатися. Завжди перевіряємо, завжди предупреждаємо, що не можна купатися. Там таблички везде висять. 1 липня під час шторму у забороненій зоні купалися літній чоловік і його два онуки – хлопчики 7 та 11 років. З якоїсь причини чоловік почав тонути. Діти кликали на допомогу. Незважаючи на те, що чоловіка доставили на берег, врятувати його не вдалося. Старший хлопчик залишився живий. Зник молодший. По словам очевидця, ми прибули туди на пошуки дитина, який утонув, житель Чернігівського району з двома онуками. Зайшов покупатися, стало йому плохо. Поки доставали дідуся і одного із братів, от, молодший мальчик пропав.
Пошуки дитини тривали 2 дні, але безрезультатно. Хлопчика так і не знайшли. Аби уникнути трагедії, співробітники Бердянської водолазно-рятувальної станції ще раз нагадують, що купатися безпечно тільки у місцях, призначених для цього. Ну, стоїть там ця табличка «Купатися заборонено». Вона ж не просто там стоїть. І, як знаєте, ця табличка, вона якби за останні 3-4 роки кров'ю написана. В основному кров'ю тих дітей, які там утонули. Вчора водолази, коли опускались туди, на такій силі сильне течення, що тяжело було оттуда вибратися з цих ям, нагромождень камней. Тому будьте дуже акуратні, будьте дуже уважні, особливо слідіть за дітьми. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Вони проти напівфабрикатів, бо їжа має бути свіжою і смачною. 30 ветеранів АТО відкрила свій фастфуд на колесах «Бронік». На реалізацію справи витратили близько півроку. Шукали фургон, місце та гроші. А ще збирали необхідні документи, та врешті-решт вони відкрились. Що пропонують ветерани АТО запоріжцям, дізнавалась Ольга Васильєва. Фастфуд на колесах «Бронік» – це спільний проект 3 побратимів, нині ветеранів АТО. Над ним працювали півроку. І ось вже зустрічають гостей. Можна сказати, з 20-го числа ми почали працювати. Уже є постійні клієнти з Фейсбука, друзі, які на Фейсбуці, які не були друзями, стануться друзями. Тобто, ну, от це, звісно, супер. З Олексієм та Олександром ми познайомились наприкінці квітня. Тоді вони займалися облаштуванням фургону, підготовкою документів та пошуками місця і кухаря. Ми плануємо тут немного готувати, гриль, там, фрі, сендвічі, таке. Тому додали свою витяжку по своїм розмірам, самі зробили. Мебель була в страшному стані, частично демонтували, викинули, частично залишили родне, но заказали, сделали из нержавейки вот полностью новую отделку. Хотим просто так же само кормить людей, перекус, только как-то по-своему. Фургон відремонтували. Тепер тут зручно і все працює. А ще Олександр власноруч зробив вивіску. Розробляв логотип, нам допомог дизайнер, товариш моєї сестри. Вот. А вывеску делал сам. Мойку сделали, восстановили там эту всю автоматику, как была изначально у немцев. То есть помпу поставили новую, насос качает воду. Змайстрував чоловік і дещо для зручності клієнтів. Мы стараемся как-то креативить. Поддоны у нас были у третьего нашего товарища на даче. Мы их немножко освежили. Вот. Тоже использовали фасады от старой кухни, прибили сверху, получилась такая небольшая барная стойка. Олексій каже, від напівфабрикатів відмовились свідомо. Хочуть годувати смачно та якісно. Попити, то есть это натуральный лимонад, там молочный коктейль, мохито, малиновый напиток, то есть перетертая малина с сахаром. Ну, стараемся кормить и поить людей, ну, качественно. А приготуванням страв займається пані Світлана, мама загиблого бійця Євгенія Сіротіна. І хоч вона не професійний кухар, але порується на кухні впевнено. Це у нас є лаваш ролі з наповнителем 2 сирів. Я можу показати, з чого він робиться. Значить, у нас все свіженьке. Коли чоловік приходить до нас, він бачить, що робиться, як робиться, з чого робиться. А місце допомогли знайти у Запорізькій раді ветеранів АТО. Да, місце вот, з їх подачі, вони кажуть, вот у них є да, товариш, у якого територія, обратіться, може у вас щось зростеться. Ми обратились, нам пішли на зустріч, сказали, ребят, пробуйте, працюйте. Тож фастфуд на колесах «Бронік» розташувався на затишному майданчику поблизу міського автовокзалу. І хоча клієнтів ще небагато, хлопці не журяться. Адже їхні амбіції породжують нові ідеї. Будемо експериментувати, слухати пожелання, робити, тому що формат фастфуду, тобто, це має бути швидко. І, ну, опять же, тобто, спрос рождає пропозиції. Ольга Васильєва, Віталій Подолян, ТВ5. Свято на воді та унікальний фестиваль всеукраїнського масштабу. Про це не тільки. Далі у випуску.
Аналог старовинного корабля по-запорізьки. Місцеві науковці почали будівництво унікального судна часів козацтва. Стіна на центральному пляжі Запоріжжя як мольберт для художників з усієї України. Визначився чемпіон дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд U17. Яке місце посіли вихованці запорізького «Металурга»? Поки одним задуває, інші потерпають від спеки. Хто переможе? Відродити історію вкотре взялися співробітники національного заповідника «Хортиця». На острові почали будувати козацький човен «Дуб». Відтворюють його за допомогою старовинних креслень 1736 року. У цій справі спеціалістам допомагають волонтери. Більше подробиць у сюжеті наших журналістів. Їх не лякає спека, коли справа стосується відродження історії. На острові Хортиця просто неба будують козацький човен «Дуб». Таке річкове судно використовували у 17-18 століттях. Це бойове судно. Тобто пропорції, характеристики – це традиційне судно, яке строїлося на території України. Корні цього такого типу судостроєння уходять в глибоку древність, ще до Київської Русі. Название «Дуб» было распространено на территории Украины в основном в 17-18 веке. Изначально это корабли были построены на долбленной основе, то есть выдалбливалась основа, нашивалась досками, и отсюда название «Дубы липы». У будівництві археологи та реставратори використовують стародавні креслення, що датуються 1736 роком. Кажуть, що човен не відрізнятиметься від тих, на яких у давні часи воювали запорожці. Изготовить его максимально приближенным к историческим традициям судостроения, использовать те материалы, которые использовались в то время. Вот видите, там корма, нос уже обработаны корабельным варом, который тут, куда входит там воск, деготь, смолы. І, в общем-то, великолепно захищають древесину. Такий човен «Дуб» має довжину 12 метрів, ширина – 2,5. Розрахований він на команду з 18-20 осіб. Щоб зберегти автентичність козацького судна, обробляти деталі будуть вручну. Крім науковців, відновлювати «Дуб» взялися і ентузіасти. Не знав, що в своїй житті я коли буду будувати таку махіну, але я вважаю, це дійсно такий складний проєкт, особливо, коли він попливе. Пойдет по воде, это сразу почувствуется все усилия компаний, всех людей. Вже наступного року судно планують спустити на воду. Корабель ходитиме Дніпром навколо Хортиці. Сидячи на його палубі, відвідувачі зможуть більше дізнатися про морські походи козаків. За словами директора заповідника, реконструкція такого типу корабля стане першою в Україні. Якщо чайок вже декілька спроб було зроблено на різних рівнях реконструкції, київською командою нещодавно реконструкторів зроблено реконструкцію байдака річкового, теж човна плоскодонного, то «Дуб» це фактично виготовляється вперше, і я дуже сподіваюся, що з часом він буде стояти поруч з оригінальними кораблями того часу в майбутньому музеї судноплавства тут на Хортиці. Марія Марикелян, Дар'я Зирянова, ТВ5. Водне свято для запоріжців. У міському яхт-клубі усі гості та жителі Запоріжжя весело та активно провели своє дозвілля. Адже кожен міг спробувати свої сили у каяку та проїхатись на справжній козацькій чайці. Детальніше у наступному сюжеті. Спочатку свято мало не зіпсувала непогода. Через сильний вітер, який підіймав величезні хвилі, професійним спортсменам було складно демонструвати майстер-клас з водних видів, таких як парусний спорт та аквабайк. Але деяких атлетів погода все ж не злякала. Яхтсмен Кирило Смирнов вправно проїхався на своєму човні. Ми приїхали тільки недавно з Дніпропетровська, я зайняв друге місце по Дніпропетровській області. У нас був такий же самий вітер і, ну, ні. Боязнь к стихии у меня нема. Особенно парусный спорт. Спортсмены очень любят, когда штормит, оно получается от этого экстрима, и человек борется со стихией. Після відкриття сезону кількість дітей, які обрали для себе водні види спорту і нині займаються у секціях міського яхт-клубу, збільшилась вдвічі. На сьогоднішній день порядка 30 спортсменів маленьких і взрослая група, але вона більш професіональна, в ній займаються члени збірної України. Вона, скажімо так, вже для другого рівня спортсменів, але радує те, що діти, їх батьки інтересуються водним спортом, на парусним спортом. І ми, кстати, гребля, опять же, група цієї секції, вона
увеличилась практически втрое с момента открытия. То есть она развивается. Школа аквабайка функционирует. Появились первые люди, которые уже начинают осваивать этот спорт. Місцеві жителі, які завітали на свято в день, не змогли у повній мірі насолодитись прогулянками на воді. Та на щастя, під вечір шторм вщух, і всі змогли проїхатись на каяках та козацькій чайці. Довго вагались, чи сідати у каяк разом зі своєю донькою запоріжанка Вероніка Корж. Втім, впевнившись, що це цілком безпечно, із задоволенням проїхалась на човні. Приїхали сюди, тому що це наш рідний район. Ми дуже любимо. Часто бували тут, як в клубі. Правда, не займалися, ну, як би, отак. Ностальгіруємо немножко. А ось родину Давиденків не залишила байдужими подорож на козацькій чайці. Діти та батьки побачили мальовничі краєвиди острова Хортиця та під залпи гармат повертались до берега. Вокруг острова прокатились, неплоха екскурсія. Ми узнали історію про чайку, послушали, дуже цікаво. Вот. Ну, плюс сам процес немножко окунуться в історію на такому грандіозному средстві плавучому прокатитися. Вот. Ну, отримали удовольствие. Родзинкою водного свята став майстер-клас та парад аквабайкерів. Професійні спортсмени прикрасили своїх водних коней державними прапорами України та на швидкості проїхались по Дніпру. Знайти розваги до смаку міг кожен. Якщо дорослі опановували навички з водних видів, менші гості бавились у дитячій зоні. Панорама Дніпра, звісно, не може нікого залишити, скажімо так, безучасним. Тому, дійсно, дуже багато ми ще зробили таку доставку по воді всіх бажаючих. Тому я впевнений, що той формат, який ми зараз відкриваємо, він стане любимим для горожан. І сьогодні перший раз, коли клуб приймає концертну програму і взагалі праздничну програму в такому широкому форматі. Після прогулянок на воді далі на всіх присутніх чекала розважальна програма та виступи запорізьких колективів. Кіра Овес, Костянтин Грушко, ТВ5. Всеукраїнський графіті-фестиваль «Кольорове місто» зібрав у Запоріжжі близько 30 художників з різних областей України. Так, за лічні дні з'явилась яскрава 150-метрова стіна в одному з найпопулярніших місць відпочинку запоріжців. І вже стала улюбленою локацією для селфі. Більше про роботу художників розкажуть наші журналісти. Фестиваль «Кольорове місто» Запоріжжя приймає не вперше. Втім, всеукраїнського рівня він набув саме цього сезону. Участь у фестивалі взяли 27 художників з усієї України. Полотном для їхньої творчості стала стіна на центральному пляжі міста. Довгий досвід рисування, звісно, дозволив познайомитися з багатьма учасниками, з багатьма художниками нашої замечательної країни. Так як рисуємо на пляжі, розуміємо, що людям приємно було б бачити продовження пляжа, морська тематика. Рибки, ракушки, коралли, незамисловатые шрифты. Проявляем себя, делаем все в своем привычном стиле. Підготовка до нанесення малюнків тривала кілька днів. Поверхню привели до ладу. Усі малюнки, каже Денис, створюються спеціальною фарбою для вуличних графіті, тому зберігатимуться кілька років. Краска спеціально предназначена для графіті, для цих цілей. Благодарим организацию, что вы выделили непременно эту краску, потому что долго боролись за нее и все-таки выбрались, и качество, конечно, сразу на лицо. Основна тематика малюнків присвячена літньому відпочинку та розвагам. За роботою художників спостерігали відпочивальники пляжу. У них була можливість поспілкуватись з художниками та дізнатись більше про зміст малюнків. Ну, то, що сьогодні побачив, ну, мені подобається. В будь-якому випадку, це... Люди занимаются творчеством и облагораживают наш город. Это люди, которые приехали с разных мест Украины, трудятся. И в любом случае можно сказать спасибо за то, что они делают для нашего города. Надеюсь, получится очень хорошо и красиво. Наступного року, кажуть організатори, фестиваль планують перетворити на конкурс. Запоріжці обиратимуть кращі малюнки. Автори найпопулярніших отримають відзнаки і подарунки. Здесь представлены как и запорожские граффити-мастера, так и ребята из Киева, Днепра, Харькова, Черкас, Сум. Центральный городской пляж вот решили именно здесь, потому что здесь и настроение такое все-таки, и свежий воздух, и благоприятная зона. Тетяна Кучеренко, Дмитро Сахно, ТВ5.
Одвічна боротьба, коли одним холодно, інші потерпають від спеки. Мова йде про вікно у громадському транспорті. У мережі інтернет опубліковано відео, де двоє пасажирів один за одним ведуть боротьбу за квартирку. На відео видно, що чоловік постійно відчиняє вікно, а жінка навпаки зачиняє. При цьому двоє пасажирів не сказали один одному ані слова. Німа сцена тривала кілька хвилин. У коментарі автор відео написав, якщо комусь цікаво, чим все закінчилось, жінку пересадили туди, де немає вікна, яке б відкривалось. І через зупинку вона вийшла. Наразі це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Валерій Калайтан. До побачення.